Далі новини зі спортивних арен. В Житомирі прийшов відкритий чемпіонат України з велоспорту. Миколаївські спортсменки на змаганнях здобули медалі всіх гатунків. Триразовою призеркою чемпіонату стала Валерія Пушкар, яка посіла перше місце в командній гонці на дистанції 10 кілометрів, перше місце в гонці критеріум та друге місце в груповій гонці на 30 кілометрів серед молодших дівчат. Анастасія Петрук стала другою в груповій гонці. А Ярослава Хміляр посіла третє місце в груповій гонці на 30 кілометрів. Метрів серед дівчат вітаємо спортсменок та їх тренера Олександра Садовського з успішним виступом.